Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Андрій Ленда. Я представник кураторського цеху Travel Professional Group. І я радий бачити вас, радий вітати вас на сьогоднішньому вебінарі, який присвячений екскурсійним турам, а саме країні Греція. Як ви вже бачили з розсилки, цього тижня ми запускаємо серію інформативних коротких вебінарів по екскурсійним турам, і кожного дня в нас представлена нова країна. Вчора це була Чехія, сьогодні це буде Греція. Також, будь ласка, слідкуйте за анонсом. І наступного дня буде в нас ще о 14-й годині вебінар по іншій вже країні в середу. І четвер, п'ятниця це також будуть або ж Італія, або ж Стамбул, або ж Балтійське тріо. Тобто, в нас ще залишилося 4 країни: сьогодні Греція, і ще в нас Стамбул, Балтійське тріо і Італія. Що ж, давайте з вами зараз перевіримо зв'язок швиденько. Будь ласка, напишіть в чаті, чи добре мене чути, чи видно презентацію. Дуже дякую. Тоді будемо розпочинати. Сьогодні, ще раз повторюся, ми з вами поговоримо про країну Греція. Це колиска цивілізації, це, можна так сказати, батьківщина європейської культури. І саме ця країна, я впевнений, не залишить байдужим жодного туриста, який відвідає цю прекрасну, красиву, таємничу, мальовничу, оповиту легендами та міфами країну. І давайте з вами розпочнемо одразу із актуальних новин. Для тих, хто сьогодні приєднався в перший раз, нагадаю вам, що наші вебінари, які будуть цього тижня проходити, заплановані таким чином. В кожному вебінарі я розказую про актуальні новини по країні, роблю опис наших турів, які ми пропонуємо по даному напряму, також розказую про переваги бронювання саме із Travel Professional Group. Ну і звичайно, для всіх, хто приєднався сьогодні до цього вебінару, будуть бонуси. Тож розпочнемо з актуальних новин. І перша новина – це те, що станції метро Салоніків перетворяться в музеї з тисячами артефактів. Під час будівництва системи метро Салоніків було виявлено понад 300 тисяч археологічних артефактів. Багато з них будуть виставлені на кількох станціях метро, перетворивши їх ще й на музеї. І, до речі, нещодавно міністр культури Греції Ліна Мендоні заявила на прес-конференції, що ці археологічні знахідки вони були підняті на поверхню під час робіт на 6 з 12 основних станцій метро Салоніків. І десятки знахідок будуть виставлені на таких станціях, як Венізелос, Агія Софія, Сінтрівані або ж Флемінг та на площі Демократії. Тож, в принципі, ваші туристи можуть на власні очі побачити це, якщо у них буде таке бажання під час перебування в турі класична Греція. Друга новина – це те, що довгі черги на Акрополь відійдуть у минуле, біля входу встановлять автомати з продажу квитків. Тепер туристи зможуть уникнути довгих черг та оплачувати квитки за допомогою або ж карт, або ж телефонів, чи смарт-годинників. Окрім Акрополя, автомати з продажу квитків встановлять біля входу до стародавньої Олімпії, Епідавру та археологічного музею Дель. Це також є, на мою думку, дуже чудовою новиною, адже дуже часто саме через великий натовп, через довгі черги у туристів може зіпсуватися враження від відвідування тієї чи іншої пам'ятки. Тому ваші туристи зможуть із комфортом відвідати ці величні об'єкти. І наступна новина також підтверджує це, а звучить вона так. У Греції були обмеження на кількість відвідувачів Акрополя стане ще вільніше. З 4 вересня 2023 року набула чинності нова система відвідування Акрополя. Було введено обмеження на кількість відвідувачів та виділено часові інтервали для доступу до 2500-річної пам'ятки. Ну і, до речі, нова система, вона забезпечить постійний потік відвідувачів та дозволить уникнути заторів як на самому об'єкті, так і на вході. Тому щоденний ліміт відвідувачів тепер не перевищуватиме 20 тисяч осіб. Ось такі прекрасні в нас новини. І давайте тепер перейдемо саме до туру, який ми пропонуємо по Греції. Це класична Греція.
На цьому слайді ви можете побачити дати турів. Це буде 29 жовтня. В листопаді в нас буде 5 та 19 число. Також буде грудень 10 число, 14 січня, 4 лютого, 18 лютого, 3 березня та 24 березня. Давайте з вами зараз швиденько ознайомимося із програмою туру. Що ж все ж таки нас чекає? До речі, ще забув сказати, що в Греції це серед новин. В Греції буде відбуватися з 11 по 23 листопада Афінський марафон. Це щорічні змагання, що відбуваються з жовтня до листопада в Афінах. І в цьому марафонському забігу зазвичай беруть участь близько 5 тисяч атлетів. Тому любителям спорту можна також щось запропонувати відвідати такий чудовий захід. Що ж, тепер повертаємося до програми туру «Класична Греція». Із датами виїздів ми з вами вже визначилися. Якою буде ціна? Зі Львова – це 15 970 гривень з людини, з Києва – це 17 548 гривень з людини. Перший день ми виїжджаємо з України саме зі Львова або ж з Києва. Тут хочу звернути вашу увагу, що ми можемо виїжджати з різних міст України. О 10-й годині ранку відправляється наш комфортабельний автобус. На другий день вже відбувається прибуття в Салоніки і оглядова екскурсія містом у супроводі гіда, далі розміщення в готелі. Але давайте зараз повернемося до слайду, який більш детально нас ознайомить з цією оглядовою екскурсією Салоніками. Салоніки – це столиця Північної Греції, це друге за величиною місто, а також другий за розміром і значенням порт. У різні періоди часу тут жив Цицерон, а апостол Павло проповідував християнство. У Салоніках найбільший на Балканах університет імені Аристотеля, куди приїжджають вчитися студенти з усього світу. Головний символ міста – це біла вежа, побудована на березі затоки. Також ви побачите тут Тріумфальну арку, палацу імператора Галерія, базиліку святого Димитрія з мощами святого та церкву святого Пантелеймона. Ну і, до речі, у середні віки Салоніки стали другим містом Візантії. Це було важливе торгове та культурне місто величезної імперії. І з того часу в місті збереглося безліч архітектурних пам'яток. Це міські стіни, це храм святого Дмитра, це храм святої Софії та інші. І ну, якщо Афіни – це найвідоміше місто саме античної Елади, то Салоніки – це місто, яке було засноване в давнину і саме переважно візантійське місто. І у 15 столітті Салоніки були захоплені турками і стали частиною Османської імперії. І тоді в ті ж часи оселилася велика кількість юдеїв, вигнаних з Західної Європи. І єврейське населення, воно також надало певного особливого колориту цьому місту. І період цього турецького панування, він тривав десь 500 років, і турки, вони також залишили такий свій слід в історії цього міста, тому що було побудовано безліч мечетей, частину яких можна, в принципі, і сьогодні побачити в центрі міста. Також Салоніки, вони не схожі на інші європейські міста, і тут немає якихось там величних будівель у стилі бароко, але під час прогулянки містом ваші туристи можуть побачити невеликі археологічні зони з античними руїнами. Ось така в нас буде оглядова екскурсія з Салоніками, і на третій, вірніше, день це буде сніданок, виселення з готелю і екскурсія в Регіна Олімп, далі переїзд до Каламбаки. Що з собою являє ця екскурсія в Регіна Олімп? Це відвідання першої столиці стародавньої Македонії міста Вергіна, відвідання саме музею гробниці. До речі, в одній з гробниць був похований сам Філіп ІІ, це цар Македонії та батько Олександра Великого. І ця гробниця, вона зберіглася нерозграбованою. Разом з останками були виявлені різні цінні та рідкісні похоронні дари із золота, срібла та слонової кістки. Далі буде переїзд до П'єрії, відвідання стародавнього міста Македонії Діон, яке було побудовано царем Архелаєм для поклоніння олімпійським богам. І сьогодні це дійсно музей просто неба, і далі в літохора зупинка біля підніжжя Олімпу. До речі, саме зі східного схилу Олімпу, що знаходиться на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря, відкривається чарівний краєвид на район П'єрія. І далі з вами повертаємося до програми туру. На четвертий день в нас сніданок, виселення з готелю, і далі буде екскурсія в Метеори, де буде відвідання двох монастирів.
потім приїзд до міста Лутраки, розміщення готелів та відпочинку. Ну і давайте з вами познайомимося більш детально з екскурсією у світі Метеори. Метеори – це друга за величиною чернеча республіка Греції після Афону. Вона заснована на гігантських стрімких скелях. І під час екскурсії буде відвідання двох монастирів, де можна ознайомитися з життям і побутом ченців, оглянути стародавні храми, побачити старовинні ікони та фрески. Звичайно, без перебільшення, Метеори є одним із найкрасивіших місць у світі, яке має відвідати кожен турист, який опинився у Греції, і Метеори перекладаються як ті, що ширяють над землею. Це грандіозний скельний масив. Він знаходиться в центральній частині Греції, і він складається з понад 20 скель різної висоти. І сьогодні діючими в Метеорах є 6 монастирів: 2 жіночі та 4 чоловічі. Із цих 6 діючих монастирів буде екскурсія саме по 2 монастирям. Ну і далі за програмою туру в нас на 5-й день сніданок, виїзд в Афіни, оглядова екскурсія містом, переїзд у Дельфи, розміщення в готелі та відпочинок. І що ж нам пропонує екскурсія саме Афінами? Розпочнемо з того, що Афіни – це початок початків всього цивілізованого світу. Це основа реально культурного світу людства, це столиця грецької держави, яка носить ім'я давньогрецької богині мудрості та пізнання Афіни. І оглядова частина екскурсії включає в себе Евзони, це мальовнича варта Національної гвардії, панафінейський біломармуровий стадіон, будівлю парламенту, могилу невідомого солдата, тріумфальну арку Андріана, храм Зевса Олімпійського, Афінську трилогію Академія наук, бібліотека та університет, відвідання величного акрополя з Парфеноном, Ерехтейном, храмом Ніки і Пропілеї, театром Діонісія та Одеоном Геродота. Звичайно, також буде відвідання музею Акрополя, про який я вам ще казав в актуальних новинах, що дещо спроститься процедура відвідання цього музею, буде менше туристів, буде менше навантаження, і буде, ну, більш зручно оглянути цей музей, тому що зазвичай там дуже-дуже великий натовп людей, і було, ну, не досить зручно пересуватися цим музеєм, але зараз це все буде набагато-набагато краще. І після екскурсії це пішохідна прогулянка плацом, де розташовано безліч таверн, кафетерій, сувенірних і брендових магазинів. Тобто, як ви бачите, по Афінах дійсно буде досить така насичена програма. І після Афін в нас вже буде екскурсія саме Дельфами. Далі давайте з вами зараз розглянемо, що в нас пропонують Дельфи. Взагалі, Дельфи – це одне з найкрасивіших місць Греції. Огляд знаменитого святилища, театру, стадіону, руїн храму Аполлона. Також туристи зможуть відвідати музей Дельф, де серед багатьох античних пам'яток можна також побачити унікальну статую візничу. І дійсно, Дельфійський археологічний комплекс та музей, вони розташовані на південному схилі гори Парнас. І у давнину саме Дельфи, до речі, вважалися центром світу. Це був центр також релігійного та фінансового життя античності. Тому давайте ще раз з вами повторимо. На перший день ви зі Львова або ж з Києва комфортабельним автобусом. На другий день це прибуття в Салоніки, оглядова екскурсія містом у супроводі гіда, розміщення в готелі. На третій день сніданок, виселення з готелю, екскурсія Вергіна Олімп, переїзд до Каламбаки, розміщення в готелі, відпочинок. На четвертий день це сніданок, виселення з готелю, екскурсія в Метеори, а саме відвідання двох монастирів із 6 діючих монастирів, переїзд до міста Лутракі, розміщення в готелі, відпочинок. На п'ятий день сніданок, виїзд в Афіни, оглядова екскурсія містом, переїзд у Дельфи, розміщення в готелі також відпочинок. На шостий день це сніданок, виселення з готелю, екскурсія Дельфами, переїзд у Салоніки і вже посадка в автобус до України і на сьомий день прибуття до України. Що ж включено у вартість цього туру? Давайте з вами зараз розберемо. Ну, по-перше, звичайно, це проїзд комфортабельним автобусом, це проживання в готелі «Три зірки», це сніданки в готелі, це 5 екскурсій, а саме оглядова містом Салоніки, оглядова Афінами, Вергіна Олімп, монастирі Метеори та Дельфи, навушники під час екскурсії, супровід гіда за маршрутом та медичне страхування. І щодо додаткових послуг, це
Туристичний збір в готелях, обіди та вечері, вхідні квитки до музею, витрати особистого характеру. До речі, щодо вхідних квитків до музеїв, то добрий хідник це буде вартість квитку 15 євро з людини, Діон це 8 євро з людини, Метеори 8 євро з людини, Акрополь 20 євро, музей Акрополя 15 євро і Дельфи 12 євро. Звичайно, більш детально це прописано на нашому сайті у програмі туру. Ну і звичайно, я не міг пропустити того, що родзинкою туру є наш гід. Це справжній професіонал своєї справи, який дуже любить туристів. Він буде співати з ними, він буде з ними танцювати та всіляко закохувати туристів у Грецію. Це людина з прекрасним почуттям гумору, яка зможе познайомити ваших туристів із історією, культурою, побутом, традиціями лади та занурити кожного туриста в таку чарівну, оповиту легендами атмосферу стародавньої Греції. І плюс до всього цього він ще дуже мило спілкується українською мовою. Він вивчив декілька фраз, він, в принципі, їх може також застосовувати в своєму спілкуванні із туристами. Ну і які все ж таки причини обрати тур «Класична Греція»? Звичайно, це побачити найвідоміші пам'ятки античного мистецтва просто небо. Відвідати обитель всезнаючого оракула місто Дельфи, про які ми з вами поговорили. Це помилуватися фантастичними монастирями на скелях Метеори. І також, звичайно, прогулятися затишними вуличками Афін і Акрополь. Також, звичайно, можна повечеряти у таверні з смачними грецькими стравами з ароматним вином. І, до речі, я би ще від себе виділив ще одну перевагу або ж причину обрати тур «Класична Греція». Це те, що скоро розпочинаються дитячі канікули, і оскільки, скажімо так, зараз в нас освіта відбувається не зовсім належним чином, то ці дитячі канікули можна використати із користю і створити для дитини справжній екскурс в історію стародавньої Греції, в її культуру, в її образотворче мистецтво. Тим паче, що в нас є чудові акції для груп. І, наприклад, якщо ви відправляєте групу з 9 дітей, то керівник їде безкоштовно, і це також є однією з причин обрати цей тур. Ну, а також давайте перейдемо з вами до бонусів для агентів, які приєдналися до вебінару. Це будуть безкоштовні пріоритетні місця в автобусі для ваших туристів у разі бронювання до 31 жовтня турів із заїздами в листопаді. Також це буде нарахування миль вашим туристам за автобусний тур у разі бронювання до 31 жовтня турів із заїздами в листопаді. Я думаю, багато агентів вже знайомі з системою миль, і ми завжди нараховуємо милі лише за авіатури. Ну, наразі ми розуміємо, що також популярні дуже автобусні тури, тому для тих, хто приєднався до цього вебінару, ми зробимо нарахування миль вашим туристам саме за автобусний тур до Греції, тур «Класична Греція». Ну і також одним з таких головних призів це буде додатковий відсоток комісії для бронювань по Греції, саме тур «Класична Греція». І зараз в чаті, хто перший відповість правильно на запитання, той і отримає цей бонус. А запитання в нас звучить таким чином. Скільки діючих монастирів зараз знаходиться в Метеорах? Будь ласка, якщо ви знаєте відповідь на це запитання, напишіть. Так, я бачу першу відповідь. 6. Так, дуже добре, це правильна відповідь. Будь ласка, Торі, напишіть свій ФОП. Напишіть ФОП, як він називається, і ми додамо вам додатковий відсоток комісії. Так, колеги, будь ласка. Ага, вже вдруге. Дуже чудово. Ну, тоді це дійсно дуже-дуже-дуже уважний агент, який стежить за нашими вебінарами, стежить за кожним моїм словом, тому вітаю. ФОП Мовчана Вікторія Валерівна, місто Кривий Ріг. Дуже чудово. Тоді зв'язуйтесь, будь ласка, із вашим куратором, і вона вже далі вам пояснить більш детально, як застосувати цей додатковий відсоток комісії тощо. Що ж, тоді я дякую всім агентам, які сьогодні приєдналися до цього вебінару. Як ви зрозуміли, кожен наш такий вебінар буде коротким та інформативним. Ніякої зайвої води,
тільки все по факту та по ділу. Тому завтра я чекаю вас на наступний вебінар, також о 14-й годині дня, і, в принципі, кожного дня цього тижня, тобто це середа в нас залишається, четверта п'ятниця, вебінари будуть відбуватися о 14-й годині. В розсилці ви побачите саме запрошення на ці вебінари. Я вам дякую, я бажаю вам гарного дня, гарних вам продажів, на все добре і слава Україні!